Такий простий фактор, на який можна вплинути, це куріння. Багато дівчат не знають, що куріння дуже сильно допомагає вірусу папіломи людини змінювати генетичний апарат клітини і довго жити в цій клітині і негативно впливати на неї, перетворюючи на ракову. Тому і ще один фактор ризику, який допомагає вірусу папіломи довго жити в клітині, це ті ж інфекції, статеві інфекції, інфекції, що передаються статевим шляхом, той же хламідіоз, який може безсимптомно перебігати, і разом з папіломовірусом вони призводять до цих негативних результатів швидше і для них ефективніше.